Діти дуже люблять подарунки, навіть якщо вони пов'язані з початком нового року, тобто нового навчального року. І не всі мають бажання вставати рано та поспішати на уроки. Та дарувати подарунки цим дітям – то особлива честь. Адже вони – доньки та сини наших загиблих героїв, тих, хто віддав своє життя за нашу незалежність. Ой, що це в тебе таке? Ну покажи, що це таке? Ти сама тобі крутиться? Сука, ти не граєшся таким, так? Молодець. Атьомка, ми ось прийшли з цими дядьками, це і депутати міської ради, підприємці наші міські. Хочемо привітати тебе з наступаючим Новим роком, принести тобі подаруночки. Знаємо, що ти замовляв рюкзачок, всякі цінні речі такі гарнючі. Ти подивися, тобі вони стануть в пригоді. Так? А ну подивись, це тобі подобається такий рюкзак чи ні? Так. Да. Так? Нормально? Поміряєш? Чого? Не буде? Таке буває. З днем знання. Ну все, потім, потім підуть. Дякую вам, дивіться вже. Що тут наші таке цікаве є? Отакі ось папки тут такі чудові, там олівці я бачу, є фарби. Все це тобі буде потрібно. Бачиш? Хочеш школу чи ні? Не хочу. Це нормально. Але треба йти. Треба йти. Я тобі скажу, що свого часу ми теж не дуже хотіли йти в школу, так? Але треба було, бачиш. Ну, молодець. Ми прийшли привітати з цим днем і з нашими підприємцями, депутатами, які знайшли можливість придбати канцтовари і інші такі речі, які, я переконаний, стануть в пригоді тобі в навчанні. Добре, дякую вам дуже. Да, оце такі якісь. Руки, тут є шкатулки, да. Стільки всяких цікавих речей. Дякую. Думаю, що ми тобі стануть, флешки там є, всі вони тобі стануть приводити. Добре, дякую вам. Дякую. Дякую, що не забули, я ж недавно тут приїхала сюди. Не знаю, не знаю. Дочка, скільки, звідки ви приїхали? З Вінницької області. Я жила там з бабусею, і в мене є ще три сестрички. Зараз тут одна сестричка в гуртожитку буде жити, педагогічно поступала. Поступила вже в коледж, а я вже тут буду, якби в сільхозі навчатися. А чому ви Умельна обрали саме? Подобається дуже город. І тихий город, тихіший за Вінницю. Більше подобається, ніж Вінниця, так? Да. Да? А де ви тут навчаєтеся? Якої спеціальності? Що ви? В сільхозі, ну, в університеті тут, а на менеджмент навчаюся. Менеджмент? Так. Розуміло. Бо Умель – то найкраще місто в Україні. Так, я погоджуюсь. Я була в багатьох цих містах. Я погоджуюсь, воно набагато гарніше. Я навіть своїх привозю сюди, кажу, пішли на фондани, пішли в Софіївку, пішли навіть в 7D сходили на ігрові ці. Приводю їх сюди. А буде далі ще краще. Ой, дякую. Надіємося. Добрий вам. Доброго дня. Доброго дня. Ми сьогодні таким... Представлюся. Молодець. Я дорослий хлопчик, він вже йде вже в другий клас, так? Третій. Третій. Я думав, другий дивіться, як все летить, як це час. Ну, молодець. Присядем? Розкажеш мені, чи готовий ти вже до школи? Ну, так. Хочеш іти чи ні, ну розкажи. Ну, не дуже. Літо швидко пройшло. Ми сьогодні прийшли із депутатами міської ради, з нашими підприємцями. Прийшли, завітали до тебе в гості, щоб привітати тебе з Днем знань, який буде 1 вересня. Принесли тобі подаруночки, які ти замовляв. Минулий раз ми тобі спортивний костюм, якщо я не помиляюся, подарували. А це такий гарний рюкзачок, ось отако дивись. Ти чи подобається, чи не подобається? Ми ще сказали, подобається, так? Ти ще не роздивився. Папка ось така з машиною, такою інтересною, дзвоночною, бачиш? Ще якась ця штука, я навіть не знаю, що це таке, думаю, що це канал. Да? Да. Багато тут таких цікавих речей. Це цукерки, okay. Я так зрозумів, фарби всякі. Ну, все тут є, все, що тобі подобається. Вона розбирайся тут. Дякую, да. Рости на здоров'я. Школу хочеш чи ні, кажи? Що ж це за одне? Це саме питання з'їв, що це за школа? Не ти перший, який в школу не хоче. Ну, готовий ти вже до школи, все? Да? Ми сьогодні прийшли з депутатами міської ради, з нашими підприємцями, які купили тобі такі подаруночки. Знаєте, замовляв спортивний такий костюм. Зараз подивимося, чи він тобі сподобається. Ну, саму подивися. Подобається він тобі такий костюм? Ось такий.
футболка, я думаю, така якась є, так? Футболочка. Ось ну що? Класний. Класний? Ну, красота. Штани, ще ось тут є футболочка, будеш займатися фізкультурою і спортом. Добре? Ще тут є такі цікаві речі, подивися, будь ласка. Тут цукерки тобі купили, купили такі ось папка для паперу. Купили альбом для малювання, що я не помиляюся. Це цукерочки будеш потім їх їсти. Фарби, зошити всякі цікаві. Ну все, все, що тобі буде потрібно. Подобається тобі подарунки? Що треба сказати? Приносите ша. Я сьогодні йду до школи, вже нові настали дні. Поможи щасливе долу бути вченому мені. Ну супер! Молодчина. Все, будь нам здоровий, вчися гарно. Все, а ми до тебе ще будемо приходити в гості. Добре? Така акція є щирим проявом подяки, шани, турботи про родини наших героїв. Ми задавали всім питання, чи хочуть вони до школи. Всі одностайно сказали, що до школи вони не хочуть, але це традиційна така відповідь. Але вони дійсно всі хочуть до школи, вони розуміють, що треба навчатися. І ми сьогодні зробили з нашими депутатами, з нашими підприємцями, я вважаю, дуже гарну справу. Ми подарували діткам те, що вони потребували, те, що вони замовляли для того, щоб навчатися. А саме головніше, ми подарували їм відчуття, що вони потрібні, що про них турбуються, що про них піклуються. Це надзвичайно приємно. Хочу сказати, що чужих дітей немає. І хочу, щоб всі це зрозуміли і щоб всі відносились до дітей саме так. Вже не перший рік депутати міської ради, підприємці Сергій Бебешко, Наум Лазебник, Олександр Луковецький, Павло Кононенко, В'ячеслав Степанський, Олександр Штангій спільно з управлінням праці та соціального захисту дізнаються про побажання дітей та дарують їм подарунки за замовленням. Знаєте, кажуть, є таке правило, догма, що чужих дітей не буває. І в сьогоднішній час, в нинішній час, вона особливо актуальна. У нас є певна відповідальність, я б сказав би навіть певний борг перед дітьми, людей, які захищали нашу країну. І тому в нинішній час, в сьогоднішній день, перед день нового навчального року, подібний жест влади, підприємців, просто людей, що хочуть допомогти дітям наших захисників, є дуже актуальним і потрібним. Я думаю, що подібні речі повинні відбуватися досить часто і в переддень Нового року, Різдвяних свят. Ми просто не маємо права забувати про цих дітей. Повинні пам'ятати про них, допомагати в силу своїх можливостей. Ми їм винні. Хочу поздоровити всіх дітей, всіх дорослих з Днем знань, з цим прекрасним святом. Інколи не дуже веселим, але хай воно буде веселе і таке прекрасне для дітей і для дорослих. Хочемо подякувати всіх небайдужих людей, які допомагають дітям, які приносять щастя в ці домівки. Хочеться побажати цим діткам, тому що на даний час в цій ситуації, в якій вони знаходяться, тобто їхні батько, ну, в кожній родині немає батька, що ми відвідували, і хочеться їм побажати, ну, всього найкращого. І хочеться більше, не тільки подарунків зробити, а щоб в них дійсно було, ну, небо безхмарне і життя красиве. Дякуючи міському голові, добра традиція, будемо її підтримувати. Освіта і далі залишається пріоритетом влади міста. Хочу привітати всіх причетних до даної галузі наших освітян з тим святом. Побажати їм всього самого найкращого. Хочу сказати, що для міської влади наша освіта є пріоритетом. В цьому році ми зробили велику кількість ремонтних робіт в нашому місті. Ми придбали відповідне обладнання для того, щоб наші дітки могли якісно навчатися, а вчителі виконувати свої функції. Хочу сказати, що ми, не чекаючи коштів з державного бюджету, перші в області профінансували за кошти нашого місцевого бюджету збільшення заробітної плати для нашим вихователям дошкільних закладів. І надалі будемо продовжувати цю роботу. Ми робимо все для того, щоб наші діти мали належні умови для навчання. В місті у мені працює згуртований колектив освітян. І всі разом ми будемо і наподалі працювати для того, щоб наші дітки були здорові, щоб вони були освічені, щоб вони мали гарні умови для навчання. Святом всіх!